Вітаю вас сьогодні. Програма «Щоденники здоров'я» і будемо спілкуватися із лікарем, пластичним хірургом паном Євгеном Симуликом, кандидат медичних наук. Доброго дня. Доброго дня. Пластична хірургія – це, напевно, той напрямок медицини, який зараз дуже і дуже популярний, тому що, ну, комусь хочеться щось змінювати в собі, і це нормально. І саме для цього нам потрібні пластичні хірурги. Давайте нашим глядачам сьогодні трошечки роз'яснимо більше про цей напрямок. Власне, розкажіть нам, що ж таке пластична хірургія, про її естетичний та реконструктивний напрямок. Пластична хірургія – це галузь хірургії, яка на сьогоднішній день найбільш стрімко розвивається. Зумовлено це багатьма причинами. З одного боку, це популяризація пластичної хірургії, з другого боку, це отримані результати пластичними хірургами, швидка реабілітація. Пацієнти бачать певну безпечність самих хірургічних оперативних втручань. І тому кількість щороку таких пацієнтів зростає. Звичайно, що в уявленні пересічного громадянина пластична хірургія представляє собою корекцію або вікових змін, або корекцію якихось вроджених контурів, об'ємів різних частин тіла. Насправді пластична хірургія – це дуже багатогранна спеціальність, яка великою мірою не є ізольована, а в значній мірі торкається інших галузей суміжних хірургічних спеціальностей. Пластична хірургія, в свою чергу, ділиться на естетичну та реконструктивну хірургію. Естетична хірургія направлена на ліквідацію деформацій, покращення контурів та об'ємів різних ділянок тіла. Це можуть бути вроджені деформації, це можуть бути набуті деформації, післяопераційні деформації, посттравматичні деформації. А також велику частину пластичної хірургії складає реконструктивна хірургія. Це хірургія, яка направлена на відновлення значних дефектів тканин, коли є необхідність використовувати складні мікрохірургічні методики у вигляді використання вільної пересадки складних комплексів тканин з мікросудинною технікою, транспозиції складних комплексів тканин. Тому пластична хірургія – це не тільки естетика, це корекція як і зовнішнього вигляду, так і в значній мірі функціональних порушень. Тому що в багатьох випадках ми спостерігаємо не тільки незадовільний зовнішній вигляд пацієнта, а й порушення певних функцій того чи іншого органу. Тому пластична хірургія, вона не тільки покращує зовнішній вигляд, вона також має медичний суттєвий аспект. Ось ми поговорили з вами про такий медичний аспект, так? І поговорили про те, що є зміни, які просто обов'язково зробити, бо вони заважають нам, якщо ми там щось не випрямимо, так? Як людину психологічно до цього налаштувати? Тому що це, ну, як-не-як, це втручання в її організм. Це дуже-дуже важко себе налаштувати. Тут ви маєте виступати як психолог. Безумовно, пластична хірургія в своїй переважній більшості – це планова хірургія. І, звичайно, що покази до операції повинен встановлювати сам пацієнт. Пацієнт звертається до пластичного хірурга тоді, коли його не влаштовує та чи інша сторона його життя. Чи це естетика, чи це і функціональні порушення. І уже лікар, пластичний хірург, відповідно оцінює стан пацієнта і рекомендує виконання тієї чи іншої операції. Звичайно, що в багатьох випадках, коли мова йде сугубо про естетику, деякі люди ставляться скептично до саме естетичної медицини. Вважають, що зморшки не заважають людині жити, чи може горбинка на носі, чи може якісь там відстовбурчені вуха. Але якщо людині причиняє це психологічний дискомфорт, то, звичайно, чому б не використати можливості пластичної хірургії і привести цю ділянку тіла в норму, в таку норму, яка буде повністю влаштовувати пацієнта, і коли він себе буде відчувати абсолютно комфортно. Дивіться, ви як лікар. Неодноразово, я думаю, у вас були випадки, коли ви бачите, що людині не потрібно змінювати те, що вона хоче. Чи маєте право ви сказати, що ну, а вам це потрібно, не потрібно? Чи ви маєте виконувати все те, що хоче?
Ні в якому разі. Значить, звичайно, пацієнт звертається із своїми побажаннями, але побажання повинні бути достатньо аргументовані і повинна бути здорова, адекватна мотивація до виконання оперативного втручання. Якщо ми бачимо, що перед нами пацієнт, який, у якого або нереалістичні очікування від отриманої, нереалістичні очікування результатів від проведеної операції, або в нього неадекватна мотивація до оперативного втручання, або взагалі таке оперативне втручання не має сенс, то, звичайно, такому пацієнту відмовляється в проведенні хірургічної операції. Ні в якому випадку операція не проводиться тільки тому, що це, що цього хоче пацієнт, якщо це безглуздо і недоцільно. Я так розумію, якщо зміни не лише пластичного, ну, як естетичного характеру, правильно, то ви співпрацюєте із іншими лікарями, тобто це є така загальна праця. Значить, звичайно, що пластична хірургія у тих випадках, коли вона зіштовхується з проблемою, яка торкається суміжних спеціальностей, то безумовно запрошуються хірурги вузької спеціалізації, які є професіоналами в даній ділянці. Але це більше стосується реконструктивних оперативних втручань, коли можуть бути залучені або лікарі-нейрохірурги, або щелепно лицеві хірурги, або лікарі, ортопеди-травматологи, коли мова йде про значні дефекти, про закриття дефектів і кісткових, і м'якотканинних, то, звичайно, в такому випадку залучаються інші спеціалісти. У випадках, коли ми зіштовхуємося із не тільки з естетичними проблемами, а й з порушенням функції у пацієнта, то, звичайно, що лікар, який коригує функціональні порушення, він повинен бути абсолютно компетентний в даній галузі. Якщо пластичний хірург не володіє прийомами, які використовуються у відповідно цій сфері хірургії, суміжній, то, звичайно, він повинен запрошувати суміжного спеціаліста. В нашому випадку, якщо, наприклад, мова йде про ніс, операції на носі діляться на операції на зовнішньому носі, тобто операції ринопластики, але часто при деформаціях, особливо посттравматичних, зовнішнього носа, у нас є й порушення функції носового дихання. В такому випадку, безумовно, без навиків отоларинголога таку проблему скоректувати неможливо. В нашому випадку ми виконуємо ці операції одночасно, без залучення суміжних спеціалістів, оскільки я володію навиками отоларинголога. У мене є сертифікація по отоларингології, і в такому випадку, безумовно, операція риносептопластики проводиться тільки пластичним хірургом. Але для цього він повинен бути достатньо підготовлений і мати відповідний сертифікат даного спеціаліста, щоб усунути і естетичні, і функціональні проблеми. Другий приклад можна навести пацієнтів з проблемами передньої черевної стінки, ті, які до нас звертаються з незадовільною формою живота, з випуклим, відвислим животом, які хочуть покращити естетичний вигляд передньої черевної стінки, і ізольовано в розумінні пластичного хірурга корекція передньої черевної стінки – це корекція шкірно-жирового шару, а також м'язово-апоневротичного. Але також в деяких випадках у таких пацієнтів ми відмічаємо наявність гриж передньої черевної стінки. Якщо пластичний хірург не володіє навиками загального абдомінального хірурга, безумовно, він повинен запросити абдомінального хірурга на операцію. В нашому випадку, знову ж таки, ми виконуємо цю операцію самостійно, оскільки в мене є сертифікат загального хірурга, вища категорія по загальній хірургії. Я починав свій хірургічний шлях із загальної хірургії, тому в нашому випадку, якщо ми зустрічаємо таких пацієнтів, ми виконуємо операцію самостійно. Ось ми говоримо зараз про сертифікацію. Наскільки це важливо? Звичайно, що сертифікація, адекватна сертифікація хірурга – це безпека пацієнта і це, відповідно, якість проведення хірургічної операції і це той рівень отриманих післяопераційних результатів у віддаленому періоді. На сьогоднішній день, на жаль, не все так гладко в українській пластичній хірургії. На сьогоднішній день є проблема з сертифікацією пластичних хірургів.
нема чіткої системи підготовки, нема чіткої системи аналізу проведення пластичних хірургічних операцій, статистики пластичних хірургічних операцій в Україні. Але, звичайно, є ініціативна група хірургів, яка протягом багатьох років старається запровадити спеціальність пластичну хірургію в Україні, так як це є у всіх закордонних країнах. Значить, на сьогоднішній день вже в класифікатор спеціальностей хірургічних введена спеціальність лікар-хірург пластичний. Але це тільки перший крок. Звичайно, що попереду ще багато роботи, яка повинна бути направлена на те, щоб запустити всю систему підготовки, видачі сертифікатів хірурга пластичного, їх ліцензування, а також оцінки їх роботи. Тут вже хочеться мені поговорити і про моніторинг пацієнта. Тобто, я так розумію, людина прийшла, зробила необхідну операцію, але лікар далі повинен її консультувати і спостерігати за тим, які наслідки, як там реабілітація проходить. Безумовно, спілкування хірурга з пацієнтом починається на етапі першої передопераційної консультації, на етапі знайомства з пацієнтом, і закінчується після завершення віддаленого післяопераційного періоду, після завершення реабілітації пацієнта. Коли пацієнт до нас звертається на консультації, звичайно, що перш за все ми вислуховуємо побажання пацієнта. Пацієнт, коли заходить в кабінет до пластичного хірурга, перше запитання у мене до пацієнта, що вас не влаштовує і що би ви хотіли змінити. Тобто, хочеться почути думку пацієнта. Після цього відбувається роз'яснення пацієнту про можливі шляхи корекції даного стану і, відповідно, тривалість раннього та пізнього післяопераційного періоду. Звичайно, що задачею консультації являється також оцінка психологічного стану пацієнта. Це має дуже велике значення, оскільки пацієнти з неадекватною мотивацією та із нереалістичністю очікуваних результатів операції в кінці, в завершенні всього цього реабілітаційного процесу все рівно залишаться незадоволеними результатами, і це буде точка зіткнення і непорозуміння між хірургом і пацієнтом. Тому пацієнт інформується про всі можливі наслідки, про можливі ускладнення хірургічних операцій, а також про той термін, який він повинен вичекати для того, щоб отримати кінцевий результат і оцінити його. Якщо хірург і пацієнт дійшли спільної думки, якщо пацієнта влаштовує запропоновані хірургом методи корекції, а також терміни реабілітації, а хірург бачить, що можливо зробити і доцільно, і розумно те, що хоче пацієнт, то в такому випадку ми вже приступаємо до передопераційного обстеження пацієнта, яке є дуже ретельним. Це має велике значення, оскільки наші пацієнти, пацієнти естетичної саме медицини, це здорові люди. Якщо до всіх лікарів інших спеціальностей пацієнти звертаються з медичною проблемою, то якщо ми беремо вузьке коло саме естетичних пацієнтів без функціональних порушень, тільки з якимось естетичними дефектами, то, звичайно, що це абсолютно здорові люди, і саме на етапі передопераційної діагностики ми повинні ретельно з'ясувати, чи немає якихось прихованих захворювань, чи немає якихось проблем, які в післяопераційному періоді можуть призвести до уже проблем медичного плану, проблем зі здоров'ям пацієнта. Звичайно, кожен лікар несе відповідальність за стан здоров'я пацієнта, за його безпеку, за можливі наслідки і ускладнення якогось хірургічного плану, а пластичний хірург, який працює з здоровими людьми, тим паче, тому що якщо виникає якесь ускладнення, виникає медична проблема після виконаної естетичної операції, то і пацієнти, і їхні родичі дуже важко розуміють, як таке могло статися,
оскільки людина прийшла абсолютно здорова. Саме з метою попередження таких проблем і проводиться ретельний передопераційний моніторинг пацієнта. Після завершення обстеження пацієнта по всім органам і системам, пацієнт оглядається лікарем-анестезіологом, який зі свого боку оцінює всі ризики, а також відповідно дає дозвіл на операцію і який повинен винести заключення, що цей пацієнт може максимально безпечно перенести дане оперативне втручання в такому об'ємі. Значить, як правило, тривалість хірургічних операцій може бути різна в залежності від об'єму операції, і навіть естетичні операції це можуть бути тривалими операціями. Вони можуть бути, операція може тривати від півгодини години, інколи до 5-6 годин, можливо, навіть і більше. В післяопераційному періоді пацієнти знаходяться в стаціонарі під постійним круглодобовим моніторингом, але більшість пацієнтів пластичної естетичної хірургії виписуються на амбулаторний режим лікування, як правило, на наступний ранок. Це більше 90-95% пацієнтів естетичної хірургії, що на сьогоднішній день в певній мірі і приваблює пацієнтів, тому що пластична хірургія на сьогоднішній день вона дає швидкий ефект і досить швидку реабілітацію раннього післяопераційного періоду. Безумовно, пацієнт після виписки стаціонару знаходиться під постійним наглядом оперуючого хірурга та помічників хірурга. Раз в декілька днів по необхідності з'являється на перев'язки, на огляди. І цей моніторинг післяопераційного пацієнта продовжується і на пізній післяопераційний період. Пацієнти з'являються на огляд в термін 1, 3, 6 і 12 місяців. Реабілітація після різних хірургічних операцій різна. Ефект деяких операцій ми можемо вже оцінювати в місячному терміні, ефект деяких операцій ми можемо оцінювати в терміни від 6 до 12 місяців. Поки ми не бачимо повного завершення процесу, повного її стабілізації процесу і повного заспокоєння оперованих тканин, пацієнт знаходиться під нашим наглядом. Дякую вам дуже гарно. Це наша з вами не остання зустріч. Ми далі будемо детальніше про всі ці напрямки говорити. І, знаєте, наостанок у мене питання до вас, як до людини з багатим досвідом. Ось ми говорили протягом програми, що є люди, які приходять із таким нездоровим бажанням, так, коли в них якісь там свої ідеї такі божевільні. Чи були у вас такі випадки? Звичайно, що є люди, у яких абсолютно необґрунтоване бажання змінити ту чи іншу частину тіла. Навіть, звичайно, що бувають пацієнти, яким здоровий глузд просто не дозволяє виконати дану операцію. Ну, але такі пацієнти, як правило, при спілкуванні протягом перших 5-10 хвилин, вони вже вимальовується їхній психологічний портрет, і, звичайно, що подальшої співпраці у нас з ними немає. Ну і підсумуємо нашу розмову, власне, тим, що ж таке пластична хірургія у реконструктивному напрямку, тому що подальші програми, власне, будуть на цьому зосереджені, тому давайте трішечки розповімо. До реконструктивної хірургії відносяться всі випадки складних дефектів та деформацій тканин. Це можуть бути або вроджені дефекти та деформації, або набуті в процесі життя. Посттравматичні, після різноманітних травм, аварій, вогнепальних поранень, після хірургічних операцій. Реконструктивна хірургія на сьогоднішній день знаходиться на границі, межує з іншими хірургічними спеціальностями і, безумовно, завдяки реконструктивній хірургії можливості наших колег інших суміжних спеціальностей за останній час значно виросли. Тому що коли йде мова про видалення обширних пухлин, м'яких тканин, пухлин, які і торкаються і кісткового каркасу, то, звичайно, що раніше багато таких випадків вважалися неоперабельними, оскільки людина не зможе в подальшому жити з якимось вираженим
виявленим дефектом м'яких тканин або кісткових тканин. На сьогоднішній день завдяки реконструктивній хірургії у нас є можливість поєднувати роботу пластичного реконструктивного хірурга та суміжних спеціалістів. Чи це можуть бути лікарі-нейрохірурги, це можуть бути лікарі щелепно-лицеві хірурги, це можуть бути лікарі отоларингологи. Скажімо, коли мова йде про наявність людини пухлини обличчя, і, звичайно, що раніше, видаливши цю пухлину, отримували наскрізний дефект половини обличчя, щоки. Звичайно, що це обмежувало виконання таких операцій. На сьогоднішній день першим етапом часто виконується видалення, скажімо, таких пухлин одномоментно під час однієї операції. Другим етапом пластичний реконструктивний хірург виконує закриття цих дефектів. І в результаті ми отримуємо і максимальний радикалізм, тому що хірурги-онкологи, щелепно-лицеві хірурги, вони не обмежені висіченням якогось невеликої частини м'яких тканин, не обмежені висіченням тільки по периметру пухлини. Вони можуть відступати в межах здорових тканин в значному об'ємі, не боячись, що потім неможливо чи звести краї рани, чи закрити цей дефект. Дякую вам дуже гарно. Нагадаю, що ми в наступних програмах також на цьому будемо наголошувати увагу. Я ж з вами буду прощатися. Сьогодні у гостях у нас був пан Євген Цимулик, це лікар-хірург пластичний, кандидат медичних наук. Я ж з вами прощаюся до наступних зустрічей. Бувайте!